Автор ідеї постановки – Катерина Ліщенко. Вона – мати маленької усміхненої Алінки. Дівчинка народилась з інвалідністю, то жінка не з чуток знає, як виховувати свого соловейка. Спочатку вона боролась за життя, а зараз вона бореться за місце під сонцем, бореться зі суспільством, яке не вміє приймати відмінність. І нам дуже важливо цією виставою показати добрі серця та світлі душі наших дітей. Сьогодні у маленької Аліни дебют. Вона буде грати на сцені разом із іншими акторами. Дівчинка постійно відвідувала репетиції та старанно вчила текст. У мене є потреби, яких не має бути. Також у вас усіх про дружбу не забуде. Соціальна вистава на одній сцені об'єднала досвідчених акторів, танцюристів і дітей з інвалідністю. П'єса «Соловейко з одним крилом» написана за мотивами одноіменної казки Олега Романчука. Під час роботи над виставою сюжет змінювався та з'являлись нові ролі. У самій постановці цієї вистави весь час розширялися. Чому? Тому що з'являлись нові аспекти, які хотілося додати. З'являлись нові люди, з'являлись нові проблеми. Приходили батьки, яких ми наче знаємо, що діти звичайні. Вони до нас у театр ходять, а приходять батьки і кажуть, а ось ви знаєте, у мене також проблеми є, і так хочеться, щоб цю проблему згадали. І я кажу, давайте спробуємо. Головна мета вистави – підкреслити, що люди з інвалідністю такі самі, як усі. Вони – гарні друзі, талановиті митці та здібні особистості. Побачити Соловейка з одним крилом стало можливим завдяки підтримці миколаївців. Саме цей проєкт містяни обрали та реалізували коштом громадського бюджету. Потрохи ми просуваємо всі ці проекти, але сподіваємося, що після цієї вистави, після того, як все ж таки люди, від яких залежить майбутнє, залежить процвітання чи нормальний стан нашого міста, зрозуміють і трошки вони зможуть допомагати більше. Також підтримка містян відобразилась і у повній глядацькій залі на прем'єрі. Звісно, я раджу. Я ж приїхала, ось прийшла подивитись. Так, дуже цікава розповідь. У межах заходу презентували фотовиставку «Маленькі, великі люди». Фотомоделями були діти з інвалідністю. Через фотографію можна донести емоцію, побачити багато через фотографію. Фотографія насправді показує навіть глибину душі, глибину світла людини. Вистава «Соловейко з одним крилом» надалі буде мандрувати містом. Організатори планують відвідати усі місцеві будинки культури. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.